Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Понад 50% громадян шести країн ЄС вважають, що Росія може здійснити наступ на Україну у 2022 році. Крім того, більшість громадян семи країн заявляють, що НАТО та ЄС мають захистити країну у разі вторгнення. Про це свідчать результати опитування Європейської ради з міжнародних відносин. Ця тема в ефірі далі з моїми гостями в студії. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», та Сергій Сергієнко, політолог. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що ви тут. До нашої розмови долучиться онлайн також ще один політолог. Андрій Бодров скаже свою думку, тож дочекаємося. І одразу, наскільки можемо довіряти результатам опитування так Європейської ради з міжнародних відносин? Що скажете? Яка довіра є, Сергій? У мене, як політолога, політехнолога, людина, яка сама робила різні дослідження, довіри, чесно скажу, немає, але насправді є лакмусовим сама постановка питання. Так. Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що у нас не перший рік війна. А там ставиться питання, чи можливе вторгнення Росії в Україну. Да, воно вже давно відбулося. Восьмий рік можливе, так. І просування можливе. Так, ось це, знаєте, це той лакмус, який показує обізнаність Європейського Союзу, взагалі європейських країн, до того, що в нас відбувається. І та підтримка, наприклад, в тому ж дослідженні там і в діях багатьох країн, там Польщі, Великобританії, вони чітко показують маркери, які країни дійсно, ну, в повістці дня, і дійсно, які розуміють, що може бути, як воно може бути. Ну, і окремо поговоримо про те, як подається інформація, так? Олександре, ваша думка. Мы прекрасно знаем, что последние три месяца тема Украины, она достаточно остро стоит в западном информационном пространстве, именно в контексте эскалации у наших границ со стороны Российской Федерации и вероятном повторном вторжении в Украину. А дело в том, что большинство западных, среднестатистических, да, потребителей информации, они не уделяют настолько пристального внимания таким тонкостям, как это повторное вторжение, либо это развитие каких-то иных ситуаций. Они находятся в том информационном потоке, в котором они и находятся. И мы прекрасно знаем, о чем сейчас большинство западных СМИ пишут, в первую очередь, новостные ленты, какие являются топовыми, какие обложки журналов являются на сегодняшний день, с изображением чего, с фактически флагом Украины в огне. Скажем так, мы прекрасно знаем эти обложки. И такая реакция, ну, она вполне, я считаю, адекватная среди, в первую очередь, граждан Европейского Союза. Но, на мой взгляд, все же, даже если целиком и полностью доверять этим исследованиям, все же, на мой взгляд, оно недостаточное. Мне кажется, что Украина должна была проводить тоже определенного рода информационную работу для того, чтобы повышать уровень осведомленности граждан, в первую очередь тех стран, которые являются нашими основными партнерами, а во вторую очередь тех стран, которые на сегодняшний день, увы, но остаются все еще в неком информационном вакууме. А от дійсно, щодо образу України, так, української ситуації на Донбасі і агресії Російської Федерації, який образ дійсно Європейський Союз приймає, український образ, який ми транслюємо? Давайте зсередини будемо говорити. Можливо, знаєте, ми такий останній форпост демократії в Європі. Угу. І, знаєте, тут є зіштовхнення двох світів, там, тоталітаризму і демократії, якраз на межі ООС, по суті. Тому що, якщо ми там згадаємо історію, то в нас колись ця лінія зіткнення, там, цивілізаційна, була по річці Збруч. Зараз вона перемістилася до лінії АТО, ООС, і ми бачимо, що, по суті, в нас демократія, там інший світ. І стосовно України в повістці дня, знаєте, ми так трішки залишаємось на місці, знаєте, між інформаційним полем Російської Федерації і Заходу. Тобто і в нас ще наше, яке ще не, ну, погоджуюсь, колега, не завжди воно є, знаєте, на часі або випереджувальним. Тобто нам доводиться відбиватись в інформаційному полі, але ми не задаємо тон повістки дня. Дійсно, в нас є безпрецедентна підтримка там Заходу, інших міжнародних партнерів, малих союзів, по суті, інших речей. Але ж от саме відчуття України зараз, воно потребує єдності. Ну, тобто, єдність у нас там є в окопах у бійців на фронті, так? Вони чітко розуміють, там ворог, тут ми, все. Але ж ми як тил, в нас немає чітких позицій. Розрізнені дуже, так? І багато політичних сил, одні на захід, одні на схід тянуть, це споконвічно так є. Але ж, знаєте, сприйняття України як цілісного, на жаль, поки що відпрацьовано немає. І ми, знаєте, доганяємо повістку дня, замість того, щоб її формувати. Хоча насправді,
різні дипломатичні діалоги, там, зустрічі uh-huh. перших осіб, вони є теж лакмусом і показовим те, що нічого без України для України не відбувається. Дійсно, це теза, яка там на протязі, там, мабуть, останнього року точно чітко є відзеркалена скрізь. І ось саме, знаєте, сприйняття України цілісної, можливо, на Заході, воно є, тому що навіть в меседжах, там, якщо згадувалися там сторінки, там, чи прапор вогні, чи карти України, де буде яка так, але завжди Україна малюється і з Кримом, і з Луганськом, і з Донецькою областю. Тобто, ось нас так сприймають, на щастя. Як формувати ось ту повістку дня, дійсно, а не доганяти її? Олександре, що маємо робити на випередження? К сожалению, это настолько болезненный вопрос, который тревожит многих. Он многих тревожит с 2014 года, по сути. Отчасти мы за эти 8 лет смогли как-то противостоять тому информационному потоку, который угу. формирует в первую очередь Российская Федерация, гибридному информационному потоку. Но, тем не менее, есть определенные сложности, с которыми невозможно открыто, в одиночку противостоять, которым невозможно. Я приведу всего несколько примеров. Да. Не так давно мы прекрасно знаем, какие были события в Казахстане. В начале января какие происходили там сначала протестные акции, которые переросли в погромы. Но проблема в том, что в украинском информационном пространстве не было четкого, правильного, профессионального освещения этих событий. Практически первые сутки а многие граждане Украины, которых интересовало на самом деле события в Казахстане, которые происходили, они были в полном информационном вакууме. Хотя, например, даже если говорить о информационном вакууме, его заполнять должны были в первую очередь те специалисты официальных структур, которые в первую очередь разбираются в ситуации в Казахстане. Ну, не хочу, конечно, кидать камни в огород, но в первую очередь это, например, МИД Украины. Как вариант. И второй очень важный пример, который я хотел бы привести. Все мы прекрасно знаем, что на протяжении вот, января 2022 года и уже фактически февраля в странах ЕС ведется, скажем так, борьба с российской пропагандой самой что ни на есть жестким образом. Например, было закрыто Russia Today в Германии, а также сейчас возбуждены следственные действия относительно филиалов Russia Today во Франции. Но при этом российская пропаганда отнюдь не стала слабее. По-моему, она даже наоборот, я бы сказал, она стала более отчаянной, поскольку очень серьезные силы брошены были именно в 2022 году на информационное пространство испаноязычной среды. Охват 500 миллионов испаноязычной аудитории. И мы можем сейчас видеть, как Россия через свои площадки в Испании, опять-таки через Russia Today, в Венесуэле, в Никарагуа, в Колумбии, в Кубе, проникает в испаноязычную аудиторию. Только за два месяца 2022 года российские фейки про Украину, именно про Украину в испаноязычной среде распространились в количестве более чем 1600 сообщений в СМИ. При этом привлекло 40% испаноязычной аудитории. С этим нужно бороться не в одиночку, к сожалению, в Украине, а сообща. Например, если мы говорим о испаноязычной аудитории, то привлекать опять-таки представителей испанских СМИ и испанских официальных лиц для формирования вот этой вот общей, скажем так, некого общего сопротивления, информационного сопротивления этой угрозе. Так, щодо опитування, хочу повернутися конкретніше. Проводили наприкінці січня в 7 країнах – Румунія, Польща, Швеція, Німеччина, Фінляндія, Італія і Франція – взяли участь. Там проживають 2/3 населення ЄС. Як ви думаєте, чому саме ці країни? Це якесь міцне партнерство чи сусідство? Як відбиралися? Ну, на мій взгляд, в планах вообще сбора информации Финляндия и Швеция выглядят очень интересно, так. Поскольку страны, которые говорят о том, что Европейский Союз и НАТО должны помогать Украине, но при этом правительства этих стран не особо и стремятся в НАТО. Они готовы предоставлять свою логистику, они готовы предоставлять свою территорию для соответствующих проведения учений и так далее. Но насчет НАТО у них до сих пор это вопрос весьма актуальный и неизвестно, решится ли он. Но тем не менее, эти страны, на мой взгляд, являются одними из тех, которые, ну, скажем так, под прицелом гибридной угрозы со стороны Российской Федерации. Та же самая Финляндия. Вы таки не захищені, так? Да, Швеция.
А если можете сказать, что, а при чем же здесь Румыния? Так Румыния действительно находится аналогично под влиянием как информационным, так и извне. А мы, кстати, очень много говорили о влиянии политическом Российской Федерации в ряде стран, например, в такой стране, как Венгрия, которая умудряется еще и Украину задевать своими амбициями, да, именно посредством покровительства со стороны России. Так я хочу сказать, что Венгрия, правительство Венгрии в первую очередь, которое, можно сказать, находится в марионеточном, полумарионеточном режиме по сотрудничеству с Россией, она умудряется еще и в Румынии устраивать вот межнациональные такие вот негразды, скажем так. Это очень серьезная проблема, которая именно через правительство Орбана, через нынешнее руководство Венгрии идет влияние вот этих гибридных нарративов из России, и фактически страдает Украина, страдает Румыния, ну, соседи фактически этой страны. Сергій, ваша думка щодо вибірки країн? Дійсно, вибірка завжди робиться так, щоб, знаєте, прощупати, ну, максимально. Тобто, дійсно, країн, там, Польща, яка поруч, яка є проукраїнською, це один лакмус, а інший лакмус – це Франція. Ну, тобто, яка віддалена, яка така і не вашим, і не нашим. Але насправді, якби там Макрон не намагався бути арбітром, ну, там, бачиш, не зовсім це вдається в нього. Але в нього задача – своя інформаційна повістка дня в своїй країні, як миротворця. Але ж от список країн, він дійсно, знаєте, є показовим. І насправді тут, можливо, знаєте, готовність людей. І ще один момент соцопитування, який забувається, це те, що вони можуть бути НЛПшними. Тобто, можливо, це ще один спосіб привернути увагу тих країн, в яких проводилось опитування, до ситуації в Україні. Тобто, вони можуть бути, знаєте, з підводящими питаннями. Тобто, або ще раз, знаєте, питання можна і, по суті, і відповідь отримати, таку, яку вам потрібно. І дійсно, в цій вибірці, мені здається, що тут не тільки одне завдання було визначити там якісь... Мета була не лише дослідити, а може навіть сформувати. Так, так. І сформувати, можливо, такі ж повістки дня в тих країнах, тому що і там, ну, скажіть за все, ці опитування також обговорюються, і також це є в медійній повістці дня. І я розумію, що, ну, просто так нічого б не відбувалося. І дійсно, перелік країн, він є показовим, тому що на міжнародній арені більшість з них активно приймають участь на міжнародних майданчиках, інших речах і говорять про Україну, і Україна в них дійсно на повістці дня в тих країнах є. Так, про реальні загрози. Ми стоїмо на тому, так, що 8-й рік загрози над Україною реальна і вже є захоплення окремих територій Донецької, Луганської областей. Але останні заяви, можливо, блокада портів. Росія перекрила райони Чорного та Азовського морів для навчальних стрільб. Цю тему Світлана Пензова обговорювала до мого ефіру. Так ось про це пише головний редактор видання Black Sea News Андрій Клименко у Фейсбук. І ось Олег Старіков, воєнний експерт, долучався до цієї теми і казав, що дійсно до 20-го числа в Україні буде важко, можливо, повітряна блокада. Нагадаю, 13-го і до 19 лютого ці навчання мають продовжуватись. Навчання беремо в лапки, бо не знаємо, так, що дійсно може бути. На сьогодні Міноборони оцінює, що біля українських кордонів близько 140 тисяч російських військових. Така остання інформація є. І ще Олег Старіков згадав те, що Маріуполь та Одеса можуть бути під загрозою. Олеже, що ви, Олександре, пробачте, що ви думаєте на цей рахунок? Ну, дійсно, достатньо масштабне учення, скажімо так, Російська Федерація задумала длительністю почти неділя, навіть більше. И при этом перекрывает основные маршруты судоходства. Азовское полностью мое будет перекрыто. Да, Азовское море полностью перекрыто. И не только морские пути, но и воздушное пространство. Вот что очень важно. А в принципе, это та самая концепция, о которой уже неоднократно говорили. Концепция превращения полуострова Крым фактически в бастион Российской Федерации. Уже да. База, так. И размещение там того оружия, которое бы в полной мере могло бы обеспечить полное закрытие Черного моря, как в морском плане, так и в воздушном. Буквально на этой неделе были зафиксированы переброски из Российской Федерации на территорию оккупированного полуострова Крым дополнительных единиц береговых противокорабельных ракетных комплексов «Бастион».
Они даже и не скрывали эту переброску. Очевидно, что будут задействованы в том числе в этих учениях С-400 «Триумф», которые фактически закрывают все воздушное пространство над Черным морем. Да, это действительно угроза, это фактически шантаж, диктат. То, чем занимается Российская Федерация уже с середины октября 2021 года, когда начала переброску своих сил и средств к нашим границам. Тогда достаточно короткое время с 80 тысяч группировка была увеличена до 90 тысяч. Сейчас мы уже видим, это практически 140 тысяч. Наращивание сил продолжается, увеличивается присутствие российских войск у наших границ. То есть ни о какой деэскалации речи, мы, как видим, не идет. Так, почуємо ще одного спікера. Андрій Будров, політолог, долучається до нашого ефіру. Андрій, вітаємо і дякую, що ви з нами. Здравствуйте. Так, обговорюємо так звані навчання в темі про опитування щодо захисту України від агресії Російської Федерації. Обговорюємо навчання Російської Федерації, яка до 19 лютого хоче робити їх на всьому Азовському морі і частині Чорного моря. І ось була думка, що Маріуполь та Одеса під загрозою. Що ви думаєте про ці навчання і про взагалі загрозу реальнішу, ніж раніше на сьогодні? Будь ласка. Думаю, що, як і прежде, собственно говоря, це все, скажімо так, воєнно-дипломатичні маневри, причому осуществляємо і Росією, і определеною частиною, собственно, Запада в партнерстві. Да, и поэтому говорить о том, что угроза резко повысилась просто в силу начала каких-то учений, нет. На самом деле проведение учений – это не такая большая редкость возле наших границ. Мы видим, что они идут постоянно, и пока это, собственно говоря, слава Богу, конечно, ничем не закончилось. Никакого, скажем так, никакой реальной эскалации, собственно, не произошло. Более того, еще раз повторюсь, я абсолютно убежден, что даже в случае окончательного обострения отношений и начала реального противостояния с Россией, действительно реализации каких-то планов по установлению контроля над территорией Украины, скорее всего, не будут использоваться военные технологии и прямая экспансия. Для этого сейчас в мире существует огромное количество технологий, так называемых прокси-войн. Это и кибератаки, это, собственно говоря, и экономическая борьба, это и культурная экспансия, это, в конце концов, организация каких-то восстаний на территории страны путем возбуждения каких-то расколов и вооружения на противоборствующих групп внутри самого государства, противостоящего агрессору. Поэтому тут огромное количество техник, которые могут быть задействованы без какой-либо военного вторжения. Это гораздо более мягкий для России сценарий, который не угрожает ей потом ни международной изоляции, ни экономическими санкциями. Когда украинцы все больше и больше, скажем так, распаляясь вокруг своих расколов, все больше и больше верят в пропаганду, которую сеют некоторые политики, собственно, да, и государства в ряде случаев, все больше и больше противостоят друг другу и начинают впадать уже в стадию, скажем так, прямого противостояния. Достаточно где-то их все больше стравливать, а где-то, собственно, может быть, вооружать, где-то подкидывать труп вождя на вражескую территорию, как делала, допустим, Британия в Африке, собственно, или в Азии. И вот такие вещи, собственно, они гораздо лучше действуют, лучше, опять же, для того, кто реализует свои цели. А для нас это, конечно, будет ужасно. Почему? Потому что если мы не возьмемся за ум, если мы не сгладим свои противоречия, если мы не начнем строить нормальную экономику вместо раздувания каких-то языковых, политических и прочих противостояний, то, по большому счету, мы сами уничтожим друг друга без всякой России. Так, і ще одне питання щодо опитування Європейської ради з міжнародних відносин. У Польщі вважають ймовірним наступ Росії на Україну 73% респондентів, в Румунії 64%, а от в Фінляндії у вторгнення вірять 44% опитаних. Як можете прокоментувати такі дані?
Ну, первонаперво, собственно, каждый народ живет, собственно, в определенном реале своей государственной пропаганды. Естественно, что в Румынии, в Польше, в странах Восточной Европы, которые являются клиентелой Британии, в кильватере внешней политики, которую следует в последнее время и Украина, и которая не последнюю роль играет в той военной, собственно, и информационной истерии, которая сейчас вокруг возможного так называемого вторжения творится у нас, понятно, что, собственно, эта же истерия подогревается для того, чтобы придать достоверность в мире и внутри Украины. Понятно, что она подогревается в том числе и в Польше, и в Румынии. И люди, доверяя своим правительствам, люди, доверяя средствам массовой информации, конечно же, к сожалению, верят этому, испытывают глубочайший стресс, теряют надежду на лучшее, изымают свои деньги из экономики, готовят какие-то отходные пути и все больше и больше, собственно говоря, погружаются вот в причину стресса. Поэтому я думаю, что непродуктивные, скажем так, эти вот наши переживания. Нужно сейчас понимать, собственно, что и Румыния, собственно, и Польша, они, как я уже сказал, синхронно действуют с Украиной в кильватере англосаксонской геополитики. И в очень большой степени это обуславливает, собственно, и маневры правительства, и риторику средств массовой информации, а, соответственно, и настрои населения. Почули вашу думку. Дякую вам. Андрій Будров був з нами на прямому зв'язку. Сергію, що скажете? Знову повертаємося до того, давайте будувати свою економіку, давайте будемо щось робити для того, щоб самі за себе, а не чекати десь підтримки. Так, дійсно, от ті маневри військові, які є, це лише гра такими м'язами по такій міжнародній арені. Але по факту, дійсно, будь-яка війна, вона має економічну складову. І те, що в нас там пістолет біля скроні в виді Росії, російських військ на нашому кордоні, це одна річ, а інша річ – це те, що на міжнародній арені вони торгуються за «Північний потік-2». Ну, тобто, це одна з таких основних моментів, які є. І так само ж видно по цьому і відносування до війни там німців, які там… 5 тисяч касок дадуть, чи що вони, здається, максимум все. Тобто жодного озброєння, там навіть для захисту вони нічого давати не будуть. Показовим було те, що британці не летіли над кордоном Німеччини, а облетіли їх з боку Фінляндії, коли давали нам NLAW, присилали. Тобто, це, знаєте, ми і так це розуміємо, що нам треба економічно свою країну будувати сильно. Але, ну, якщо західні партнери, там, Європа і так далі, кричить, що у нас там є загроза війни, то жоден інвестор нам в Україну не прийде. Тому що є заклики багатьох країн там вивозити своїх людей, дипломатів і так далі. Ну, про які інвестиції, про який розвиток економіки можете справа? Тим більше в умовах ковіду, коли є дефіцити бюджету по майже всім позиціям, в нас державні борги ростуть, які треба віддавати, але ж навіть міста в Україні, великі такі, як Одеса, Львів, Київ, Дніпро, ну, скрізь є борги, і це мільярдні суми. Тобто, і вони нарощуються, і дійсно, з економічної точки зору, в нас є зростання тарифів на газ, ціни на газ, яка підвищує ціну на будь-які товари. Я не знаю, як наші там вітчизняні виробники будуть справлятися, хто залежний від цього в першу чергу. Як вони будуть з цим справлятися? Працюють у збиток, ось, наприклад, хлібозавод 4-й одеський, ну, до так, прикладу. Так, працюють у збиток. Наприклад, яскравим прикладом є ціна там на добрива. Тобто ми всі розуміємо, що в цьому році у нас був хороший, слава Богу, врожай, да? Але ж наступний рік і там через рік у нас може бути знову посуха. І всі фермери прекрасно розуміють, що купити добрива, де там 70% ціни на добрива, це якраз ціна газу. І вони розуміють, що їм затаритись на там рік наступний, це буде дорого коштувати. І його навіть і немає, тобто вже дефіцит цього добра в Україні є. І я розумію, що дійсно економічні показники мають бути, тим більше не варто забувати, що є соціалка, і наш бюджет там витрачається на якісь мрії. Там є бабусь, якщо можна так сказати, там коли обіцяється роздавання смартфонів там, є пенсіонерам. Смартфон. Так. Але ж, чесно кажучи, знаєте, коли ну, у нас в тих самих пенсіонерів немає можливості розрахуватись на касі в супермаркеті чи в магазині, то якось ці всі мрії відходять на інший план. І дійсно, от, економічну складову варто на перше місце ставити навіть невелике будівництво. Да? Там, тому що я розумію, що в офісі президента багатьох
хвилює, як там буде висіти банер на так би мовити, на великому будівництві. Чим будуть там харчуватися ті ж самі діти в тій самій школі, яка буде в будівництві і так далі. І чи буде у людей кошти заправити машини, щоб їздити по тим дорогам, якщо дійсно у нас економіка буде десь на задвірках. Так, Олександра, питання до вас щодо самозахисту. Наскільки обороноздатність України допоможе і може захистити саму себе? На сьогоднішній день вооруженные силы України знаходяться на достаточно високому уровні підготовки і, скажімо так, неплохому уровні оснащення. А неплохой уровень оснащения я имею в виду почему? Потому что та техника, то вооружение, которое на сегодняшний день у нас имеется, которое осталось у нас еще в постсоветский период, которое мы начали модернизировать, а также производить ряд уже своих видов вооружения, например, такие как БТР-4 вот, и так далее. Те же самые противотанково-ракетные комплексы нашего производства «Слухна-П», РСУ «Ольха», опять-таки, и противокорабельные ракетные комплексы «Нептун», которые, к сожалению, еще на сегодняшний день не в достаточном у нас количестве, но тем не менее, вот именно этот пласт технический нам все-таки необходимо, я бы сказал, еще компенсировать еще долгое-долгое время. Поскольку, ну, опять-таки, модернизация танков, модернизация и прочей техники. А с другой стороны, мы получаем достаточно большие объемы поддержки со стороны наших международных партнеров. Замечу, что всего-навсего за один месяц января 2022 года Украина стала вторым по численности эксплуатации оператором ПТРК «Джевелин». То есть больше ПТРК «Джевелин» на сегодняшний день находится на вооружении только Соединенных Штатов Америки. Кроме этого, известно, что были и другие поставки видов вооружений. А фактически моральный дух, подготовка, выросший уровень профессионализма, в том числе в вооруженных силах во всех родах войск, демонстрирует то, что Российская Федерация даже на сегодняшний день продолжает еще колебаться относительно дальнейших каких-либо агрессивных планов в отношении Украины. Она продолжает торговаться, она продолжает стягивать силы и средства к нашей границе. И вы знаете, не так давно появилась информация о том, что якобы Киев возьмут за 72 часа, если я не ошибаюсь, да, такая информация была. Ну, честно говоря, на мой взгляд, люди, которые проводили аналитический разбор ситуации и возможностей как непосредственного противника Украины, так и возможностей самих вооруженных сил Украины, ну, они сделали довольно-таки дилетантский разбор ситуации. К сожалению, вот таких вот дилетантских взглядов очень много. И они превалируют в том числе и в средствах массовой информации, что и создает повышенный ажиотаж. Так, а щодо проксі-війн, про які Андрій Бодров згадав, наскільки ми тут оснащені, щоб діяти ось так, методами, айтішними методами? Ну, Андрій Бодров на самом деле вспомнил очень хороший пример насчет войн, но, с другой стороны, он по ряду аспектов ошибся. В частности, меня очень удивило то, что он не увидел угрозы со стороны учений, которые очень часто действительно проходят у наших границ, но именно учения зачастую являются основным элементом, настораживающим соседнюю страну, поскольку учения — это концентрация войск, концентрация зброї. Да, это боеготовный фактически контингент, который может от учения сразу перейти в наступление. Что и было, замечу, в 2014 году. Все началось с проверки боевой готовности в Южном оперативном военном округе Российской Федерации. Давайте, загадайте про историю, про яку ми забуваємо. Да, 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 вот и все. Вот вам, пожалуйста, учения, которые переросли в вторжение и оккупацию. Да и, собственно, сам рост контингента российских войск у нашей границы с 80 тысяч до 140 тысяч ничего ни о чем хорошем не говорит. Но в целом, если говорить о прокси-войнах, то да, безусловно, в общем комплексе они используются, и в том числе в рамках даже военизированного вторжения. То есть, по сути, на сегодняшний день Российская Федерация для того, чтобы добиться максимального результата, если она захочет все-таки пойти на этот шаг, ей необходимо выполнить целый ряд, скажем так, условий для максимального поднятия КПД от такого действия. В частности, это дестабилизация, внутренняя дестабилизация Украины, социально-общественная хаотизация, политическая хаотизация. Второй шаг, безусловно, масштабная кибератака фактически по всем основным объектам жизнеобеспечения в Украине, критической инфраструктуре, экономическое, опять-таки, давление, ну и расшатывание Украины изнутри посредством каких-либо межнациональных, еще каких-либо вот этих нарративов, которые, кстати, зачастую именно Российская Федерация всегда брала себе на вооружение. И, кстати, еще один очень важный момент, опять-таки, про учения вспомню.
Именно учения, которые проводила Российская Федерация с Таджикистаном на границе с Афганистаном, начиная с 2017 года, использовались для того, чтобы техника и вооружение передавались Талибану, о чем неоднократно свидетельствовали в своих докладах Соединенные Штаты Америки, находившиеся там контингенты США на тот момент в Афганистане. То есть вот эффект учений. Сергію, і ще щодо опитування, дві тези автори до чого прийшли, до яких висновків. Опитування показало, що європейці готові прийняти потенційно довгострокові загрози в результаті захисту України. Зокрема, йдеться про можливе прибуття великої кількості біженців, збільшення витрат на енергоносії, кібератаки і загрозу російських військових дій. І ще. Автори переконані, що результати дослідження показують, що європейці не вважають війну немислимою і не сприймають мир як належне. Вони, тобто європейці, сприймають світ, свій світ як довоєнний, а не післявоєнний. Прокоментуйте, будь ласка. Дійсно, якщо по першій тезі, то вони тверезо розуміють, що будь-який військовий конфлікт масштабний – це в будь-якому випадку біженці. Ну, тобто це неминуче є. І друга теза стосовно того, що вони розуміють, що ну, війна їх також торкнеться, це факт, тому що мені здається, що апетити Росії, вони не завершуються Україною. Ну, тобто, це лише, знаєте, перша сходинка, і якщо там згадати таких, не знаю, рупорів Кремля, там, шовінізму, тоталітаризму і так далі, як Жириновського, да, які заявляли, що в них амбіції там за два тижні дойти до Франції там, і так далі. Ну, тобто, мені здається, що Європа тверезо розуміє, що будь-який військовий конфлікт, який потенційно може стати, по суті, третьою світовою війною, масштабною, глобальною, це дійсно торкнеться їх всіх, і неминуче ну, війна також прийде в їх дім. У будь-якому випадку, чи то з біженцями, і потім з військовим конфліктом, чи то зразу вони також будуть задіяні в цьому, тому що кордони Росії – це так само кордони інших країн, які зараз не мають проблем і не мають як якби мовити, загрози прямої, але потенційно загроза у них у всіх є, і вони це також розуміють. Олександр, ваша думка. Що ж я можу сказати? На сьогоднішній день в Європі сформувалася очень, на самом деле, угрожаюча політика. Це політика лавірування. І іменно вот это безразличие, політика лавірування ряда стран приводит к тому, що ми маємо на сьогоднішній день настільки високую угрозу. Фактически для Украины и для всего европейского сообщества. Российская Федерация этим пользуется, она пользуется нерешительностью ряда стран европейских, и она будет этим пользоваться и далее. А, кстати, Германию тоже вспоминали, опять-таки, неоднократно, но помимо Германии мы можем говорить и о Франции. Не зря как раз Франция есть тоже в этом списке среди опрашиваемых, да, граждане Франции. А все почему? Потому что Эммануэль Макрон за время своего президентства показал, насколько он в действительности слабый политик, а основными конкурентами Макрона на сегодняшний день перед выборами в апреле, которые состоятся, являются кто? Марин Ле Пен, которая, как известно, получает прямое финансирование из Российской Федерации на свои политические проекты, а также Валери Пекрес, которая открыто призывает дружить с Россией. Ну, в принципі, от така ситуація вирисовується не самим лучшим образом. А ось це, ось ці заяви ще прокоментуйте, коли Російська Федерація заявляє, та ні, це просто навчання. Та ні, немає ніяких загроз. Ми прекрасно знаємо об цих просто ученнях. Можемо сказати, що на сьогоднішній день, от вспоминали то, як перекрили воздушне пространство, як перекрили судоходні морські пути, но на протяжении последних более чем трьох недель ми наблюдали ще і за тим, як Северный флот, Балтийский флот Российской Федерации перебрасывал в Черное море группу больших десантных кораблей, которая общим количеством сейчас сможет осуществить, они сейчас уже, кстати, в Черном море, могут осуществить десантирование, единовременное десантирование до 4000 человек. И это как раз та самая угроза, которая представляется как для Одессы, в том числе так и для Азовского моря, потому что в прошлом году уже Россия показала, как из Каспийской флотилии она перебросила в Азовское море практически всю свою группировку малых десантных катеров, увеличив до 1500 единовременную возможность единовременной высадки десанта, опять-таки, в Азовское море на
к примеру, в районе Маріуполя. Поэтому это не просто учение, это действительно очень большая угроза. Так, почула ваші думки. Дякую, що завітали. Олександр Коваленко та Сергій Сергієнко були цієї години. З вами була я, Ольга Голодова. Але не прощаюсь, побачимось дуже скоро з темою «Відкрити офіси YouTube та Facebook в Україні». Зеленський відповів на петицію. Ця тема дуже скоро в ефірі. А в сусідній студії вже Олександра Дементьєва, і вона знає останні новини Одеси і України. Саша, я тебе вітаю, тобі слово, розказуй. Так, Оля, вітаю, вже маю на руках оновлений випуск. Все, що треба знати сьогодні станом на 16-ту, розкажемо за мить.